В Галичі презентували конкурсні проекти, що стосуються музеїфікації Успенського собору, його площі та церкви. Вже визначені переможці. Вони й наочно показали, як виглядатимуть процеси збереження пам'яток громадськості краю. Для збереження історичної пам'ятки створений міжнародний фонд, який займається відродженням Успенського собору. Наразі вже є технічні умови, далі кошторисна документація і зрозумілі строки виконання та фінансові потреби. Наразі зроблені лише перші кроки. Проект полягає в збереженні пам'ятки, саме фундаментів, в автентичному вигляді. Ми задались ціллю максимально не нашкодити тому, що вже є. Ще з 1936 року були різні спроби порядкування фундаментів Успенського собору для наступних поколінь. Але були завжди різні точки зору, як це зробити, аби зберегти автентичність. Були і загрози можливого пошкодження пам'яток. Тепер є спільне бачення цих процесів з урахуванням думок усіх фахівців. Ми не ставимо собі зробити це поспіхом, ми хочемо зробити це з розумом. Хочемо зробити це максимально, зберегти автентичність і максимально оцю нашу, наш потенціал історичний, археологічний, релігійний донести до майбутніх поколінь.